Незважаючи на часткову окупацію, майже до квітня аграрії Сумщини змогли засіяти 92% від прогнозованих площ. Не вдалося обробити ці поля, що знаходяться безпосередньо біля кордону з українським агресором, точніше російським, оскільки ці території продовжують обстрілювати, і частина досі залишається замінованою. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, на сьогодні вже обмолочено 236 гектарів, тисяч гектарів, що становить майже 100% засіяних в області площ, і зібрано понад 1 мільйон 160 тисяч тонн зерна. Змогли засіяти більше площ, ніж деякі регіони, в яких не було військових дій, в яких не було тимчасової окупації. На даний момент завершено вже майже на 100% збирання ранніх зернових культур. Збирання проходить іноді під обстрілами, іноді ризикуючи життям через мінну небезпеку, працюють наші аграрії, я теж їм дякую. За даними Міністерства аграрної політики України, лідерами із збору врожаю нині є Миколаївська, Одеська, Волинська та Дніпропетровська області.